Ми продовжуємо нашу програму в ефірі. Черговий випуск програми «Спорттиждень». З вами я, Дмитро Тимохін. І сьогодні мої гості – представники двох різних видів спорту, але все ж таки вони такі рідні один для одного. Це, безумовно, веслування на байдарках і каної та веслування академічне. Сьогодні для того, щоб підвести підсумки минулого сезону, ми запросили до себе в студію Миколу Баранова, заслуженого майстра спорту з веслування на байдарках та каної, і голову обласної федерації цього виду спорту, та Бориса Маркіна, який є заслуженим тренером України та старшим тренером збірної України з веслування академічного у Дніпропетровській області. Наче то все вірно сказав, так? Да. Ну що ж, давайте згадаємо минулий рік. Минулий рік він, ну як вважаєте, ось так, Борисе, був дуже гарним для цього виду спорту, для вашого виду спорту, я маю на увазі веслування академічне. Ну, вважаю, що Олімпійський год дійсно для греблі академічної був удачний. Во-первых, тому що вперше за время не тільки України, а Совєтського Союзу ми виграли именно украинские спортсмены золотые олимпийские медали. Причем впевнено. Впевнено, да. Это действительно, мы все видели этот заезд, переживали. Ну, это, конечно, большая заслуга тренера Владимира Михайловича Морозова. Ну, и вы знаете, очень приятно, что все спортсменки, это все спортсменки нашої області, спортивного клубу «Дзержинка». Так, дійсно, спортивний клуб «Дзержинка» теж багато що зробив для того, щоб дійсно золота медаль була в Україні і в Дніпропетровську. Так. Ну, а взагалі, якщо не вважати ось успіх наших дівчат на Олімпійських іграх, що ще вдалого було в цьому сезоні, на ваш погляд? Ну, було багато. У нас були соревновання. Чемпіонат Європи, де ці дівчатки теж виграли чемпіонат Європи. Там була Гурковська Оля, чемпионка Европы стала. Потом был чемпионат мира среди молодежи до 23 лет. Там два наших спортсмена, Футрик Иван и Довгодько Иван, стали серебряным призером чемпионата мира. Потом был у нас среди юниоров Вертилецкий Георгий, тоже серебряный призер чемпионата мира и Европы именно по академической гребле. Так что у нас, вы знаете, во всех соревнованиях були медалі в цьому році. Ну, тобто і успіхи серед юніорів теж є. Ну що ж, про майбутню нашу зміну ми поговоримо ще трохи пізніше. Зараз трохи про веслування на байдарках та каное. Микола, ну а он, що у вас в цьому виді спорті? Які успіхи? Ну, к сожалению, наші гребці на байдарках на эту олімпіаду не гопали у нас на тих прошлых трьох олімпіадах. Ви маєте на увазі дніпропетровців? Да, я із дніпропетровських гребців не гопали, к сожалению, на всіх на тих прошлых трьох олімпіадах. У нас были представители нашей области. Сейчас, к сожалению, лицензии не завоевали. Но все-таки золотая медаль в Украине есть. Да, ну, к сожалению, не, да, очень хорошо, да, что Украина заняла у нас одна золотая и две серебряные медали на этих Олимпийских играх. Виступало всего лишь два человека, но они достигли очень высоких результатов. Вдвоем взяли три медали. Зробили все по максимуму. Да, они, это Инна Осипенко, она стала олимпийской чемпионкой в Пекине и серебряным призером в Лондоне, а Юрий Чебан, он был бронзовым призером в Пекине, а в Лондоне он уже стал олимпийским чемпионом. Ну, а окрім Олимпийских игр, чи были успехи у дніпропетровских байдарочників? Да, у нас растет очень хорошее молодое поколение тоже. У нас наши спортсмены Трунов и Токарницкий были четвертыми на чемпионате Европы, и третьими они стали на чемпионате мира среди студентов. Ну, вообще, этот сезон, конечно, для нас был для всех очень ответственный. Почему? Потому что у нас здесь, в Днепропетровске, к Олимпийским играм готовились две сборные. Это сборная команда Украины по гребле на байдарках и сборная команда по академической гребле. Они готовились на нашем гребном канале. Нам надо было, конечно, естественно, помогать нашим спортсменам, нашим тренерам создавать все условия для того, чтобы они достигли хороших результатов. Ну и мы, конечно, очень довольны, что какая-то часть нашей работы тоже вошла, кажется, в победу наших спортсменов. Безумовно. А вот чему, на ваш погляд, не потрапили на Олимпийские игры представники дніпропетровського байдарочного спорту? Ну, веслування на байдарках та каное. Нам чуть-чуть не хватило. А чому? Ну, можливо, молодість ще спортсмени, можливо, немає досвіду ще. Не хватило немножко досвіду, не хватило. Немножко не хватило опыта. Спортсмени хороші, можна, але опыта не хватило. В останній момент, будемо говорити, як у нас, немножко капнули вони. Поэтому, ну, будемо надіятися на будущее, що... Перспективи є. Конечно, конечно, конечно. Молодые. Спортсмени хороші, ми надіємося на них.
Борисе, а якщо говорити про академічне веслування, ось наші дівчата, які здобули золоті медалі у Лондоні, це дійсно є привід на них рівнятися молодим спортсменам. А чи в майбутньому, ось у цьому році, можливо, 2013-му чи наступному, чи є якась підростаюча молодь, яка може все ж таки теж вистрілити і здобути якісь успіхи? Ось так, на ваш погляд. Ви знаєте, є надіжди. Почему? Тому що вперше в 2011 году наше училище физической культуры высшее, это именно по академической гребле занял первое место. Командное давно не было такого. Сейчас они, да, на первом месте, и растут хорошие спортсмены. Где заняли? На чемпионате Украины? Да. Они вот были среди высших спортивных училищ физкультуры. И они заняли первое место. У нас давно не было. Такой гарный дзвеночек, да? Да, вы знаете, так, и с них 31 человек входит в сборную команды Украины. Ну, резерв, кандидаты. И даже два человека, Городилова и Вертилецкий, они входят в основной состав сборной команды Украины, в штатную команду. Так что перспектива есть, тренера работают, есть надежды, и мы надеемся, что будет все нормально. Ну ось ми згадали підсумки минулого 2012 року і згадали про те, що є підростаюче покоління, яке дійсно може теж втручитися у боротьбу за медалі не тільки європейських світових форумів, а й Олімпійських ігор. Але ж до Олімпійських ігор ще 4 роки. Тому потрібно ще багато працювати, да. У нас ще Олімпійські ігри, юношеські Олімпійські ігри. А що це за такі ігри? В 14-му году, це теж раз 4 роки, Олімпійські ігри серед юношей. Вони от було... Ви маєте на увазі, це вже були другі Олімпійські ігри? Другі, так. Були... Я подумав, що це якісь окремі ігри з веслування академічного. Ні, іменно комплексне мероприятие, Олімпійські ігри серед юношей. Тобто це будуть так, стандартні юнацькі Олімпійські ігри. І в 2015 году будуть Олімпійські ігри європейські, от вели там. Так що у нас, ви знаєте, якраз сезон вже... Тобто зараз багато робиться змагань саме для молоді, для юнацтва. Да. А як вважати, для чого? Ось ваша думка і ваша. А тому що... Чтобы достичь хороших результатов среди взрослых, обязательно надо пройти хорошую школу среди юношей. Как вы говорите, вот я почему говорил перед этим, что не хватило опыта немножко, да, не хватило там, потому что они попадают сразу в кашу со взрослыми спортсменами, опытными спортсменами. И, конечно, многие не выдерживают этой нагрузки, этой, так сказать, всего соревновательного процесса, психологически, может, морально не выдерживают. А вот плавное подведение к этим соревнованиям уже через юношей, именно ответственных соревнований среди юношей, конечно, уже подводит к какого-то уровня, чтобы они уже могли достичь каких-то результатов уже у взрослых, на самой, кажется, высокой линии этой. Поэтому и это правильно делается, потому что раньше, когда был Советский Союз, ну, было такое, что на самом деле надо было пройти очень много этапов, чтобы попасть, допустим, в сборную команду Советского Союза и выступать. Это был серьезный отбор, так? Да, это был очень серьезный отбор. А сейчас наши спортсмены у нас, кажется, страна меньше, они попадая сразу в сборную команду Украины, попадая сразу на международные соревнования, многие спортсмены просто теряются, когда выходит на старт. И, конечно, опыт, который будет вводиться, вот эти очереди, ответственные соревнования среди юношей, я думаю, что будет очень им полезно для того, чтобы уже, так сказать, выступать на взрослых соревнованиях. Тобто, еще больше такой, змагальної практики, так? Да, конечно, да. Постепенно, главное, не среди своего возраста, потом выше, и так оно, когда... Чоловік, боєць, характер, він закаліться і взрослий. Щодні дніпропетровських спортсменів та українських спортсменів, тому що у нас все ж таки веслувальний канал, він один з основних на Україні. Що дніпропетровських спортсменів українських цих видів спорту очікує ось у цьому році, 2013-му? Ну, давайте з веслування академічного почнемо. Ви знаєте, ми як-то з Ніколаєм Ніколаєвичем вместе, академічна і гребля на байдарках, тому що розписання каналу, у нас там треба сильно багато, як говориться, нестиковок. Ну як, сильно багато, 5 соревновань по академічній греблі українських і 5, да, теж. І 8. 8 по греблі на байдарки, а ще обласний у нас по академічній і байдарочної греблі. В общем, там в каналі вода кипить. Так що от це нам, ми завжди... У нас основні всі соревнования проводять іменно у нас, де відбори на чемпіонати світу. Ось всі лічні чемпіонати, кубки.
это с Украины, и командные чемпионаты. Даже вот сейчас в этом году универсиада будет. Две универсиады по академической байдарочной греблі будут на нашем грибном канале. Микола, ось планувалось все ж таки зробити реконструкцію веслувального каналу. Щось, якось діло продвигається вперед чи ні? Да, і, як ми вже знаємо, є проєкт реконструкції грибного каналу, перенос старту на фініш, це і берегова зона, і мостові переходи, і коси, і воднолижний стадіон, там має бути все. Але ж переніс старту на фініш, це дуже серйозна вправа. Це серйозна можна, вправа. Все міняти. Да, по проекту там дуже великолепна фінішна зона з трибунами, з гостиницями, з селінгами, з зоною відпочинку для горожан наших, для Дніпропетровських, які можуть прийти посмотреть соревнования, в то же время отдохнуть и позаниматься спортом любым и все остальное. Но, к сожалению, немножко финансовые проблемы есть в его реализации. Но мы надеемся, конечно, что мы его доведем до конца, и он будет сделан. Это будет очень большой шаг, конечно, в развитии нашего спорта. А сроки уже озвучивали вам? Тяжело сказать по срокам, если честно говоря, потому что все зависит от финансирования. Мы, конечно, хотели, чтобы было побыстрее, но... Ну, будемо робити. Ну, все одно Дніпропетровський веслувальний канал, на ньому да. Усі збори проходять збірної України, да. Так, та збірної області Дніпропетровської. Да. Я вам скажу ще одну. Значить, звісно, у наших спортсменів, я маю в виду Дніпропетровської, большой плюс. Ми знаємо зараз, як сказати, фінансове положення во многих, ну, как раз и в стране, и во многих областях, и даже то, что практически все соревнования основные проходят у нас в Днепропетровске, мы, конечно, на этом хорошо экономим денег, значит, даже, чтобы отослать команду туда на соревнования, тоже немалые деньги. И поэтому то, что наши спортсмены имеют возможность, на самом деле, выступать на всех ответственных соревнованиях, все украинских. А, конечно, это большой плюс для того, чтобы показать хорошие результаты и дальше расти, как сказать, попадать в сборную команду Украины и выступать на международных соревнованиях. Ось хотів вас запитати, ось у нас у Дніпропетровську веслувальний канал, ну він майже такий єдиний професійний на Україні. А чим інші канали у Європі, у світі відрізняються від нашого? Чи є, які там плюси все ж таки є? Ну, як спортивна споруда, да, безумовно. Як спортивна споруда, в цьому году на нашому рідному каналі був президент Європейської асоціації каноя. Он когда увидел само расположение канала, его, как сказать, его географичную, да, расположенность, центре его, города, он да. Был просто шокирован. Он говорит, у вас великолепные условия, что климатические, что природные, вот самого расположения. Он сам понял, говорит, конечно, сюда надо, конечно, влаживать немножко денег. Потом были представители немецкой фирмы IMAS, которая должна нам поставить стартовую систему для гребцов. Они тоже были, шокированы на самом деле от увиденного. Они говорят, это хорошо, что у вас есть муниципальные власти, это хорошо, что у вас есть муниципальные предприятия, которые могут, как сказать, строить, регулировать и давать занятия, для занятия спортом организовываться. Акватория. Я был много в Европе, почти на всех грибных каналах. На самом деле, я вам скажу, что вот у нас грибной канал, он есть основной канал, где соревнования проводятся, и обводной канал. В Европе там два или три канала, которых есть так положено по международным стандартам, чтобы был обводной канал, особенно для академической гребли. У нас канал был построен по прототипу Крылатского в этом Москве, Олимпийского канала. И, конечно, если мы его доведем до ума, это будет один из лучших каналов в Европе. Навіть так? Да. Ну, інфраструктуру зробити, да, звісно, буде там один із лучших. Ну, взагалі, якщо я не помиляюсь, акваторія ось цього місця у Дніпра у нас да. Така, що можна зробити, ну, справжній центр водних видів спорту, де буде і веслувальний спорт, де буде і воднолижний спорт, і парус, інший, там, да, парусний спорт, водні, інші да. Види спорту, так, безумовно, водномоторний спорт навіть. Я скажу, що ну, так вже в мірі сложилось, що вокруг грибного каналу все-таки має велику площадь, і во всій Європі сложилось так, що вокруг всіх грибних каналів хороших знаходиться зона відпочинку для... сказать, народа. Там, где существует инфраструктура, там те же самые велосипедные дорожки, те же самые мини-поля там футбольные, там как зона отдыха, ну, пляжная зона отдыха. Детские и все остальное, да, так, да. Поэтому то, что у нас есть на самом деле на Мандриковской такое вот зона, можно сделать великолепную зону для отдыха народа.
Ну що ж, будемо сподіватися, що в майбутньому все ж таки мешканці Дніпропетровська і ми це все побачимо, безумовно. От большой ми вклад внесли, от іменно Грибнойка, от є за це саме, ну, наградили. Ну так, я бачу вас, от якісь подяки. Так, в цьому, що це? Дуже приємно, що в цьому році наш колектив, коллектив коммунальный предприятий водно-спортивный комбинат по, за выставками национального экспертной комиссии Украинский бизнес-олимпиада вручила нам такой сертификат, что наше предприятие по нашему именно коду деятельности физическая культура и спорт заняло, было признано лидером Украины. Это, как сказать, работа всего нашего коллектива, работа, ну, не только нашего коллектива, а, конечно, наших властей, которые нам помогают. В этом, це, і було, це дуже приємно. Ну, якщо б не Бориса, ви б не показали, напевно, з передачі. А ви знаєте, от якраз що, дві греблі завоювали, вийшло, дві золоті, дві срібні медалі. І вони дійсно весь сезон у нас готувалися. Так що ми теж вважаємо, внесли якусь свою лепту, хоч маленьку, ну, в побіду наших гребців. Я дякую вам за вашу працю протягом минулого 2012 року і бажаю все ж таки, що у 2013 році все ж таки будуть теж успіхи, буде привід все ж таки радуватись успіхам наших спортсменів. А і найближче змагання, коли у вас починається? Коли починається праця вже на грибному каналі, на висловальному каналі? В квітні місяці. Тільки лід сходить. Це вже перший кубок України по висловальні на бадар та каною. Тобто ви очікуєте погоду? Так. Очікуємо, як тільки лід зійде одразу. Ну що, ще раз дякую. Нагадаю, шановні прихильники спорту, що сьогодні у мене в гостях були Борис Маркін, заслужений тренер України та старший тренер збірної України з веслування академічного Дніпропетровської області, та Микола Баранов, заслужений майстер спорту та голова Федерації Дніпропетровської області з веслування на байдарках та каное. Ще раз дякую і бажаємо успіху. Ну що ж, наступний випуск програми «Спорт тиждень» ви побачите у наступну п'ятницю. А я, Дмитро Томохін, з вами прощаюсь і бажаю всього найкращого. Хай щастить!